В Одесі на полігоні Чабанка пройшов тренування новоствореної окремої батальйон морської піхоти. До його складу входять лише мобілізовані вояки. Більше 100 бійців відпрацювали стрілецькі та тактичні вправи. Морская пехота, как и военно-морские силы, это всегда были элита, поэтому, в принципе, я давно хотел сюда попасть и здесь служить. Поэтому, в принципе, может и рассматриваться такой вариант, что после мобилизации будет подписан контракт. После инструктажа бойцы разделились на невеличкі группы. Вправи, на перший погляд, прості – зі швидкісної стрільби та тактичного пересування. Все ж для початківців – це неабияке завдання. Заняття я залишився доволен, так як це було перше заняття в нашому батальйоні на полігоні. Но еще есть много работ, много вопросов, которые нужно отработать. Но как для первого раза, считаю, что неплохо справились с задачей. В новоствореному батальйоні є свій офіцер-психолог. Олеся Друк на рівні з чоловіками виконує всі завдання і непогано вправляється зі зброєю. Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. І перший раз попала на полігон сюди. Я емоції просто дуже позитивні, спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій. Поки хлопці відточували бойову майстерність, військові кухарі готували обід. В меню каша та тушонка, овочі та гарячий чай. Вояки добре попрацювали, тож залюбки смакують стравами на свіжому повітрі. Попереду морпіхів тривалий марш у пункт постійної дислокації, де командири підіб'ють підсумки першого польового виходу. Павло Парфенюк, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу ще.